Сьогодні у випуску. Екс-посадовця Кропивницького слідчого ізолятора підозрюють у спробі нелегального вивезення з країни запчастин для вертольотів. Більше пшениці та ячменю, менше кукурудзи. Аграрії зібрали врожай та продавати не поспішають. Чому? Ціни втричі менші, ніж торік. Чи запасаються генераторами кропивничани на випадок відключення електрики? Екс-посадовця Кропивницького слідчого ізолятора підозрюють у спробі нелегального вивезення з країни запчастин для вертольотів. Нині з'ясовують, де він їх взяв та кому збирався продати. Чоловік хотів вивезти з України допоміжні газотурбінні двигуни та навігаційну апаратуру для багатоцільових вертольотів Мі-8. Це товари подвійного призначення, що підлягають експортному контролю, сказала речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач. Намагався переправити вказані товари за допомогою поштового сервісу міжнародного вантажного перевезення. Все вилучене майно відправлено на експертизу, після чого буде передано для потреб Збройних сил України. Повідомлено про підозру за частиною першої статті 333 Кримінального кодексу України. Це порушення переправлення за кордон товарів, які підлягають експортному контролю. Йому загрожує або штраф до 5000 неоподаткованих мінімумів, або позбавлення волі до 3 років. Урожай пшениці видався непоганий, але сьогодні ми бачимо, що пшениця, яка сьогодні знаходиться на території нашого господарства, лежить вся в зберіганні в зв'язку із ціновою політикою. Ні один кілограм зерна із цього току ще не продався. Зібраний цьогоріч врожай фермер з Новоукраїнського району Володимир Волошановський не продає, бо, каже, не влаштовує ціна. У цьому зерносховищі зберігає понад 1500 тонн пшениці. До війни ця пшениця стоїла 10 тисяч гривень, коли долар стоїв 27-28. А сьогодні вона стоїть 5200, коли долар стоїть 37. Отака сьогодні ціна. А затрати йдуть для вирощування цієї культури дуже великі. З усього, що вирощує, нині найрентабельніша культура, якою цікавляться переробні підприємства, це соняшник, каже фермер. Проти того, що сьогодні кукурудзу ніхто не питає, пшеницю ніхто не питає, ячмінь ніхто не питає, взагалі культура кормова, яка нікому не треба. Покази після початку повномасштабної війни облаштували у господарстві олійню. Переробляють соняшник, щоб хоч частково не залежати від цін на нього. Ми видаємо трошки паї натурпродуктам, видаємо, робимо олію, робимо багато волонтерів. Просять олії, та й усі жителі села купляють цю олію. Тут зберігають кукурудзу. Її завершили збирати наприкінці жовтня. Врожайність понад 90 центнерів з гектара. За весь час нашого фермерського господарства це один раз вдалося зібрати її без досушки, без затрат, які йдуть на цей процес. Кукурудзи проблема одна, це сьогодні реалізація її на такої ціни, реалізаційної ціни, яка на сьогоднішній день створена, це практично робить нас в убиток, тому що сьогодні 4600 ціна гривнів. І ще остаток залишився прошлогодній урожай, залишився нереалізований. В області завершили збирати врожай усіх зернових культур, окрім кукурудзи. Врожай – 3 600 000 тонн, торік було 4 мільйона. Це дані від керівниці облдепартаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової. Зараз в нас середня по області зернових культур урожайність 47, в минулому році було 45. В минулому році була урожайність по зерновим, по раннім зерновим, це пшениця, ячмінь, була менше, в цьому році вона більша, а з кукурудзою навпаки. В минулому році була урожайність кукурудзи 56 центнерів з гектара, в цьому році 53, але в цьому році вона сухіша, вона в тої кондиції, що можна її завантажувати для зберігання, не залучаючи сушку. На врожайність цьогоріч вплинула погода. Дощі у квітні та червні і посушливий травень, говорить директор Інституту сільського господарства з Кропивницького району Ігор Семеняка. Якщо дощі випадають у травні, це добре для пшениці озимої, у червні це для ячменю ярого, червень-липень це соя, кукурудза. Соняшник, як правило, не реагує на періоди випадання дощів, брати якщо озиму групу, то минулий рік урожайність була на 15-20% більшості сортів, які ми випробували, вище, ніж цього року. Тобто бачимо, що підтвердились ці наші показники досліджень, що травень місяць, якщо без дощів, то не дуже вдалі умови. Я вже не кажу, що гірші показники саме якості. На ціну зібраного вплинули ризики повномасштабної війни, вважає трейдер Володимир Кошельник. Постійно змінюється вхід.
хибна інформація, нема стабільності абсолютно ніякої. І тому вам, коли фермер дзвонить, телефонує і питає, ну а що у нас буде через місяць, крім поспішки нервової, це нічого не викликає. Ну, ми не знаємо, що завтра буде, які там ціни, і взагалі, чи будемо ми працювати, чи будуть працювати порти, чи буде працювати цей зерновий коридор, який новий не працювався. На думку керівниці департаменту агропромислового розвитку, ціну збіжжя для аграріїв можуть збільшити прямі експортні контракти, коли вони самі продаватимуть зібраний врожай. Але з'являються додаткові ризики, які виникатимуть під час доставки. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Торік у листопаді щодня у цей магазин на Кропивницькому ринку приходило півсотні людей, щоб купити генератор, згадує продавець Олег Ситнік. Цьогоріч підвищеного попиту немає. Про генератор питають раз у два дні. В тому році був дефіцит товарів, ніхто не підготувався, генератори просто розгрібали. Люди ставали в черги, чекали їх, тому що кожен хоче тепла, світла. Каже, окрім попиту, знизились ціни. Я так розумію, або було дуже багато посередників, або кожен хотів заробити. Те, що я пам'ятаю, звичайний генератор, який зараз можна купити за 7800 або 8400, коштував навіть 30 тисяч. Показує, попитом торік користувались газові балони для розігріву їжі та води. Раніше вони користувались попитом тільки у рибаків, ну, тобто виїхати на природу, щось розігріти. І я пам'ятаю, цінник навіть до 3,5 тисяч доходив за звичайний 5-літровий кемпінг, а це 8-літровий. При тому, що раніше вони коштували гривень 700-800. 8-літровий зараз коштує 1000 гривень. Готуючись до зими в умовах воєнного стану, покупці питають про такі інвертори. Він працює від акумулятора, тобто в комплекті йдуть клеми, ви їх накидаєте на акумулятор, а з цієї сторони вже розетка, вихід на 220. Вімкнули і він працює. Показує, наскільки розряджений акумулятор. Генератора вдома немає, розповів Микола Кушнірьов. Він на ринок прийшов за іншими покупками. Була надія купити генератор, але з цінами на бензин і все остальне це дорого. Я надіюся, що довгих відключень не буде. Коли були відключення світла, у мене з машини був старенький акумулятор. Я його поставив біля вікна на вулиці, провів провід у квартиру, купив світодіодні на 12 год ленточки, повішав їх на потолки в квартирі і таким, так сказати, методом освітлювався. Кропивничанка Марія Береза говорить, підготувались до можливих відключень електрики. Гірлянди купили на батарейках, є свічки, є, ну ще фонарика може купимо. Торік через обстріли російською армією енергосистеми України на Кіровоградщині були планові і погодинні відключення електроенергії. Близько 50% обладнання НЕК «Укренерго», це і підстанції, це і високовольтні мережі, були пошкоджені. І все те відновлення, котре відбувається, і захист цих підстанцій, і влаштування нових трансформаторів, і багато дечого іншого обладнання, це воно все досить високовартісне. Це все спрямовується для того, щоб пережити, не пережити, а пройти цю зиму більш-менш гарантовано, без отаких відключень і блекаутів. Жителям варто запастися альтернативними джерелами живлення, вважає заступник голови обладміністрації Павло Конопко. Встановлена потужність нашої області 350-370 мегаватт електроенергії. З урахуванням, що в енергетичній системі України можливі аварії внаслідок ракетних ударів, внаслідок активних бойових дій, можливе обмеження. Таким чином наші 370 мегаватт, як в минулому році, перетворюються в дефіцит 190-200 мегаватт. В залежності від цього застосовуються графіки погодинних відключень. Продавець Олег Ситнік вважає, якщо відключення будуть, попит на генератори знову підвищиться. І тільки підуть відключення світла, знову підуть купувати генератори. Каже, ціни на генератори не зміняться, поки попит не перевищить пропозицію. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. К нам сьогодні надійшло замовлення. Це у нас заміна блискавки на дитячому бомбері.
Безкоштовна соціальна послуга «Швачка» запрацювала в Кропивницькому гуманітарному хабі «Єднання». Надавати її почали через велику кількість звернень переселенців відремонтувати одяг. «Швачку» знайшли серед відвідувачів, розповідає керівниця хабу Ольга Гребенькова. Наш хаб опікується переселенцями з Покровського району і Бахмутської громади. До мене дуже багато людей звертаються в телефонному режимі. Алла Редченко, яка працює «Швачкою» у хабі, приїхала з Бахмутської громади. Має 15-річний досвід. Починала я свою роботу на фабриці в місті Бахмут, потім фабрика розвалилась, ну і так по частним структурам. Каже, на пропозицію працювати в хабі погодилася, бо хоче допомагати таким, як вона, переселенцям. Які залишились без нічого, так як і ми. У нас іде заміна блискавок, підшить юбку, брюки, щось перешить, щось ушить, подігнати по фігурі, скажімо так. Мені треба підкоротити штанці. Добре. Ви зробили вдома заміну? Да, так, так, так. Тут усе нарисовано мілом. Алла Наумова, переселенка з Бахмуту, про соціальне ательє дізналася від сусідки. Дома так я, наприклад, не можу шити так голкою, ну, не дано мені. А все знала, і тепер буду ходити далі, дівчатам. Швачка у хабі працює двічі на тиждень, у понеділок і четвер з 10 до 13. Приймаємо замовлення у нас в штабі, приймаємо людей. А всі закази я збираю і роблю свою роботу вдома, на дому. За свою роботу, каже, отримує зарплату від Бахмутської військової адміністрації. Вікторія Колосова, Юрій Мирошник, Суспільне новини, Кропивницький. На ось цьому столі представлені мої творчі роботи, які продовжують, стилістично продовжують народне мистецтво і притаманне, в принципі, нашій області. То я орієнтуюся на гончарство села Цвітне, тому що я його досліджую. Це велетенський осередок гончарний був. Він на 20-ті роки був більший, ніж Опішня, за кількістю гончарів. Викладачка кафедри мистецької освіти Лариса Кулініч показує свої роботи в скульптурно-керамічній майстерні університету, де працює. Вона – майстриня кераміки, гончарства та художниця-керамістка. Ці глиняні вироби привезла з експедиції в село Цвітне Кропивницького району. Це ось іграшки, свищики. Ось не співають. Це репліки, це, можна сказати, навіть не репліка, а це копії знайдених з Віднянської іграшки. Говорить, в залежності від розміру у кожної іграшки свій звук. Пташки, бички, баранчики – це такі традиційні образи, які найчастіше використовувалися, які дуже любили народні художники, гончарі. І ось чим цікаво, що у них у кожного свій звук, вони по-різному всі співають. І чим менша камера ось всередині, тим вони більш дзвінкі. І ось якщо ми цей візьмемо. Досліджує народне гончарство в 12 років. Косівський осередок гончарства зі своєю тільки їм притаманною технікою декорування, з матеріалами. Інший осередок – ось Опішня. Тут техніка ось ріжкування відома, техніка ось фляндрівочки. І ось тут традиційні артільного виробництва і до того часу глечики цвітнянські. Показує, як майстри-гончарі виготовляли глиняні іграшки. Розподіляємо глину так, щоб якусь частину залишити на корпус, на тулуб, на умовні ось такі ножки. В народній іграшці все має бути кругленьким, всі відстані, отвори. І ось мірялося отак пальчиком, отак пальчик має прокручуватись між ніжками. Тут всі заокруглення, тут скрізь має лягати пальчик і провертатися пальчик. Після цього іграшку випалювали в печі при температурі 900 градусів. Скрізь, де жили люди, скрізь було гончарство. Та скрізь це той матеріал, який такий універсальний. Він м'який в обробці, але після випалу він міцний, не пропускає воду, він вогнетривкий. Тобто він такий універсальний і в кожному народі
працювали з цим матеріалом. Говорить, важливо дослідити і зберегти мистецтво народних майстрів, бо це частина української культури. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Ви дивитеся «Суспільне Кропивницький». Підписуйтеся на «Суспільне Кропивницький» у соцмережах.